відділу кібербезпеки Інституту стратегічних досліджень. Пане Дмитре, вітаємо. І далі ми переходимо до теми Ірану. Назаре, давай, ти в цьому точно спец. Я не спец, перед нами спец в ефірі, дуже радий вас бачити, пане Дмитре. Ну, я почну просто, ми не будемо зараз обговорювати ядерні амбіції Ірану, вони зрозуміло є, ви тут не фахівець, але я маю цю новину просто сказати. Вона з'явилася сьогодні. США не допустять створення ядерної зброї Іраном, це заявив генерал Міллі. Іран може виробити достатньо матеріалу для атомної бомби менш ніж за 2 тижні і створити ядерну зброю ще через кілька місяців. Заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі, передає це «Голос Америки». Виступаючи перед членами Конгресу, Міллі наголосив, що США мають намір не допустити створення ядерної зброї Ірану. На цьому крапка, можливо, в інших етерах ми будемо розбиратися з цим, звичайно ж. Тут нас зацікавила історія про кіберспівпрацю Ірану та Росії. Ось в них такий союз з'явився, і ось написало Wall Street Journal, що Іран прагне поглибити співпрацю з Росією в галузі кібервійськ. Ось таким під заголовком вийшла. Мені просто перше питання хотілося б вам поставити у зв'язку з цим. А що, як виглядають взагалі ці кібервійська Росії, чим вони можуть допомогти Ірану? Ну, добрий день. Ще раз, я сподіваюся, що мене гарно чути. Дуже, ну, дивіться, добре. В принципі, російські кіберспроможності, вони достатньо, ну, достатньо ефективні, хоча, як ми побачили 24 лютого і трошки згодом, вони, як і все інше в Росії, в російській військовій потузі було сильно переоцінено, в тому числі завдяки інформаційній політиці самих росіян. Але водночас росіяни дійсно досить давно впроваджують різноманітні практики кібербезпеки в своїх збройних силах. У них є окремі спеціальні підрозділи, це не як окремі вид збройних сил швидше, а вони як діють як окремі підрозділи в межах, в загальних межах збройних сил, зокрема військова розвідка, служба зовнішньої розвідки, ну, звичайно, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, яка не відноситься, звичайно, до збройних сил, але тим не менше у них є свої підрозділи. Більшою мірою вони зосереджені на тому, щоб використовувати всілякі форми прикриття, як би можна так сказати, для діяльності своїх кіберпідрозділів. Тобто всі ці дивні назви, типу там Cozy Bear, Fancy Bear, які начебто, які фактично намагалися втрутитись у президентські вибори в США. Насправді це співробітники військової розвідки Російської Федерації, які просто виступають під різними такими квазі-назвами. І, ну, це взагалі характерна тактика для всіх авторитарних урядів. Іран діє приблизно так само, Китай діє схожим чином, тобто це різноманітні псевдохакерські установи, організації, які насправді є продовженням розвідувальних служб цих держав. І в даному випадку співпраця Росії-Ірану – це швидше за все співпраця по лінії цих спеціальних служб, тобто це не повноцінні кібервійська, як, наприклад, ми кажемо, якщо, наприклад, візьмемо американський приклад Cyber Command, тобто окремий рід військ з окремими власними потужностями, завданнями і так далі. А саме спеціальні органи, які використовують кібер для того, щоб втручатися в вибори в інших країнах, або шпигувати за ними, проводити диверсії тощо. А от Ірану для чого це все? Це більше, вони будуть це використовувати в подальшому для чого? Для дії проти своїх там умовних ворогів, чи це більше буде розраховане на внутрішню аудиторію, наприклад, в придушенні протестів, там, я не знаю, слідкування за своїми громадянами, за цими всіма рухами, протестами? Ну, з того, що озвучено в Wall Street Journal, це основний акцент зроблено на обладнання, яке спрямоване саме на моніторинг і контроль за внутрішнім інформаційним простором. Тобто це моніторинг телекомунікацій, перехоплення мобільного зв'язку, інтернет-зв'язку, звичайних телефонних перемовин, тобто для того, щоб можна було фіксувати дисидентів фактично і їх притягувати до відповідальності і взагалі знати, що відбувається. У Ірану досить специфічна, насправді, скажімо так, наступальна кіберполітика, і, звичайно, більшість їх зусиль спрямовані на державу Ізраїль, як їх головного, умовно кажучи, ворога
відповідно, більшість кібершпигунських операцій вони проводять саме проти Ізраїлю. Тобто, наприклад, нещодавно вони там намагалися порушити роботу водопроводів. У рік тому, здається, вони намагалися порушити роботу 40 логістичних фірм. Ще раніше вони втручалися в систему, намагалися втручатися в системи вироблення озброєнь. Тобто це стабільна політика, яка спрямована на те, щоб шпигувати, збирати інформацію про державу Ізраїль або її союзники. Відповідно, під їх зусилля підпадають Сполучені Штати і частина європейських країн. Але, ну, скажімо так, хоча про іранські хакерські ці угрупування, які стоять на умовно кажучи, на обліку організації стражів ісламської революції, тобто, в принципі, ну, вони не проявляли себе як надзвичайно витончені та професійні фахівці, відповідно, звичайно, вони шукають нових можливостей та допомоги в цьому сенсі. І російська допомога, ну, не тільки... тобто, це не мають досвід втручання гарний. Ну, це не тільки, я так розумію, від росіян вони будуть просити допомогу, а, зокрема, від більш технологічної країни, як Китай, наприклад. Чи тут китайці вже давним-давно допомагають іранцям? І Росії теж? Офіційних ніяких, звичайно, підтверджень цього немає. І тут зараз складно, ну, підтвердити або спростувати цю ідею. Насправді, в кіберпросторі, в цих, особливо в історії з кібернаступальними якимись операціями, держави не так часто співпрацюють, рідко співпрацюють, бо це специфічні технології, і ними ніхто не любить ділитися. Бо самого, ну навіть, ну, таке журналістів, воно трошки поняття насправді кіберзброя, досить складно сформулювати, що є кіберзброя, що нема, але загалом в неї досить нетривалий термін життя, і відповідно, якщо ви навіть з кимось її поділилися, швидше за все, у вас зникнуть можливості її застосовувати у самого. Відповідно, ніхто не любить ділитися такими специфічними секретами, особливо для кібернаступальних операцій. Я не думаю, що росіяни будуть сильно поспішати ділитися з Іраном саме кібернаступальними якимись озброєннями або техніками проникнення. Швидше за все вони сконцентруються саме на допомозі їх для контролю над їхніми внутрішніми дисидентами. Водночас, не виключено, я думаю, що це найбільш ймовірно, росіяни будуть намагатися залучити іранських хакерів для, ну, скажімо так, підтримки їх дій проти України. Це, ну, це цілком можливо. А на які об'єкти це може бути націлена, ця вся діяльність їхня спільна? Ну, вона що спільна, що не спільна. Росіяни є завжди традиційно ковоцілий, вони атакують завжди, ну, наприклад, буквально нещодавно вийшов гарний звіт Державної служби спеціального зв'язку України, один із основних суб'єктів по кіберзахисту в Україні. Там досить традиційне коло об'єктів, які атакуються, це завжди державні установи. Всі державні установи – це підприємства енергетичного сектору, це транспорт, місцеві органи влади і банківська сфера, ну, банківсько-фінансова сфера. Тобто це класичне коло атакованих об'єктів. Зараз вони намагаються ще розширити там на додаткові об'єкти критичної інфраструктури. Ну, власне кажучи, часто кібератаки росіян, вони ну, не те, що співпадають, але можуть взаємодоповнюватися з фізичними, з кінетичними атаками. Відповідно, вони шукають шляхами будь-які шляхи, якими можна вивести з ладу певні об'єкти критичної інфраструктури. Так, добре. І знову ж таки, нічого доброго, звичайно, ж немає. А засоби в Україні протидії цим нападам, атакам з боку Росії, ну, які в нас є взагалі можливості? Чи от ці кібератаки з боку Росії спостерігалися в Україні? Ну, насправді у нас багато засобів, і я вам більше того скажу, те, що ми не почули з 24 лютого про жоден відомий кіберінцидент, який би зупинив діяльність об'єктів критичної інфраструктури або держави, це, в принципі, свідчення того, що наш кіберзахист достатньо надійний. І це, до речі, визнають всі наші міжнародні партнери, які також продовжують нам надавати допомогу і в цій сфері. Тобто вони нам допомагають не лише з точки зору саме військової, там, наприклад, техніки або якихось допоміжних там, поставок, да? Але так само і в сфері кібербезпеки, наприклад, там, надаючи розвідувальну інформацію, кібербезпеку і так далі. Тобто у нас є 9 основних суб'єктів кібербезпеки, це 9 великих державних організацій, які безпосередньо захищають державу від загроз. Від загроз в кіберсфері досить багато уваги насправді
різні об'єкти критичної інфраструктури, особливо енергетичний і банківський сектор, багато вкладали завжди в кібербезпеку, власну. І, відповідно, вони насправді достатньо захищені, виявилися перед цими атаками. Тобто останні успішні атаки росіян в сфері в кіберпросторі це 13-14 січня, ну і частково 22 лютого 2022 року, і все, з тих пір, в принципі, ми більше не бачили від них успішних атак. Тобто це насправді величезні зусилля з боку української держави та наших міжнародних партнерів в тому, щоб захистити Україну від кіберзагроз. А звичайні українці, наскільки вони захищені? Ви кажете про там державу як цілому, але ж можуть бути і такі точкові, і ті ж самі просилки спамів від Росії. Люди наші по доброті душевній часто беруть, відкривають, а потім заносяться віруси і пішло-поїхало. Як звичайний українець, наскільки він захищений? Безумовно, насправді це проблема не лише українська, вона всюди у світі однакова. Тобто людина залишається найбільш вразливим, найбільш вразливою ділянкою, я б сказав, кіберзахисту. Да? Тобто, насправді 70% кібератак стаються через помилку людини, а не систем. В Україні дійсно рівень, скажімо так, цифрової грамотності все ще недостатньо високий. Є програми, які і державні, в тому числі декілька проєктів, які спрямовані на підвищення цифрової грамотності. Нещодавно Національний координаційний центр кібербезпеки спільно з Держспецзв'язку, спільно з Нацбанком запустили спільну програму протидії фішингу. І начебто вона досить успішна. Тобто, насправді, фішинг – це те, що стосується зазвичай кожної людини. Тобто, це те, на що спрямовані зусилля більшості злочинців. Отримати доступ до вашої фінансової інформації і вкрасти ваші гроші. Як і з інформаційною гігієною, інформаційною грамотністю, цифрової грамотності не буває забагато. Відповідно, чим більше таких програм буде, тим краще. Детальної статистики я зараз не згадаю по злочинам проти окремої людини, проти інтересів окремої людей, я б сказав так. Тобто вона, напевно, є у кіберполіції, але зазвичай не так багато справ доходить до суду, відповідно, а фіксується зазвичай статистика, передусім по тим справам, по яким подано заяви, і вони передані до суду. Знову-таки, ми ж розуміємо, що далеко не кожна людина, якщо, наприклад, не крали та вкрали з картки там 500 гривень, або 600, іде писати заяву в поліцію одразу. Ну, це не так часто там стається. Тобто, якщо в нього витягли з кишені, то це більше шок для людини, ніж крадіжка з картки. Тобто не завжди навіть помічають, коли вони щось вкрали. Це теж проблема латентності таких злочинів. Скажіть, будь ласка, чи можна назвати в цьому кіберпросторі успішні випадки атак України? України? Ну, так. Нічого не можна підтвердити чи спростувати традиційно. Тобто, звичайно, ми всі маємо розуміти, що будь-які наступальні дії, вони підтрапляють під дію і Кримінального кодексу України, і, в принципі, міжнародні обмеження. Наприклад, Україна є підписантом Конвенції про кіберзвичайність, відповідно до якої злочини в кіберпросторі так само є, вони є злочинами, відповідно, ніхто нікого не каже про власні успішні кібероперації. Тобто на російському там телебаченні там звернення президента Зеленського чи щось таке, чи в Криму на радіостанціях там звучить щось українське і лякалки для росіян. Це діяльність ентузіастів. Я не готовий сказати, що це успішні дії, звичайно, української держави, безумовно. Тобто це зусилля ентузіастів, які вважають за потрібне вжити певних заходів. Да? Тобто, тому все, що стосується якихось негативних подій в кіберпросторі для іншої держави, ніколи зазвичай не коментується і там не спростовується, не підтверджується. Ну що ж, ми вдячні цим ентузіастам, потужна робота. І вам, Дмитре.